рухає додому. Буквально 100 метрів. І в мене відпало колесо. Що значить відпало по-живому? Ага. Як бачу, воно держалося тут ось на кусочках. Я вже розказував, що я приварю в декількох точках для того, щоб не поламався сам. Самоська не поламалася, хай краще колесо відпаде. Ну ось так і сталося. Відпало колесо. Зараз буду додому їхати.